Доброго часу, шановні українці, з вами Відьмак Полукруг. Сьогодні хочу вам розповісти, що дають молитви релігійних людей, які моляться за Україну і захисників. Тобто, як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, я вам показував, що релігія – це зло, пояснював, чому все дуже просто, тому що достатньо тільки Біблію, псалтирі, особливо старі, почитати. От, ви зрозумієте, що Яхве дуже кровожерливий Бог. І всякі, ну, це стосується всіх релігій, і славянізма, і різних там католиків, богів Яхве, там, північного пантеону. От. Неважливо, яка релігія. Релігія, чому я вам поклав наутіз? Тому що релігія несе енергії наутізу. Це йде рамки обмеження, які призводять до кризи. От. І люди відчувають просто нужду, вони нужденні, вони слабкі. От. І вони, наутіз їх заставляє, змушує що робити? Служити якомусь Богу. Неважливо, там, навіть якщо кажуть, що на рівних багах, як славяністі, там, перуни. От. Але, знову ж таки, новославянізм – це ФСБшники придумали не так давно. І все-таки, ті, хто мене на курсі, наприклад, на навчанні, розуміють, що не потрібно бути в якомусь егрегорі, потрібно бути тільки вільною людиною, яка позбавляється, яка є, не є в наутізі, позбавляється наутізу, рамок і обмежень буде вільною. От. І до чого змушує наутіз? Тобто, от тут навіть як символ християнства, цей хрест перебитий, перекошений, основа переламана, несе кризу і страждання. Люди повинні всі страждати, абсолютно. І там так прописано по-хитрому Яхве, що б ти не зробив, тобто є поняття гріх, це релігійне поняття, коли порушення законів Бога. І коли Яхве порушує, тобто у нас домінує релігія все-таки основна Яхве. Тобто це католицизм, християнство, іудаїзм і ну, мусульманські релігії. От. Іслам – це також релігія Яхве, все на одній, від одних писань пішло. І всі вони несуть наутіз, тобто люди мають служити Богу, дотримуватись законів, і відповідно, роблячи це все, людина страждає і має рамки обмеження і мучається. Зараз ми будемо дивитися, що люди, які моляться, що вони роблять з українцями. Що дають молитви релігійних людей? А, що ж саме головне? Що коли людина молиться, тобто звертається до Бога, відповідно до Яхве, ми будемо християнських дивитися. Ну, суть одна й та сама. Коли звертаєшся до якоїсь сили, ти повинен їй за щось, за послуги заплатити. Тобто тут, як закони Творця природи, є взаємообмін, є справедливість. Тобто ти просиш, тобі дають, будь добре, заплати. Платять завжди стражданнями. Наприклад, якщо людина буде молитися за солдата, щоб він повернувся додому, Яхве саме, тобто Богу, в християн це Яхве. Яхве кровожерливий Бог, який саме більше релігії крові і зла приніс, і геноциди, взагалі поняття геноцид, це Яхве придумав знищувати інші народи, от, і невірних. В ісламі просто це більш проявлене, і в іудеїв, а в християнстві воно більш приховано, просто там якби інквізиція і походи вбивства інших людей завуальовано. Тобто, але ви, наскільки ви бачите всіх хрестонутих людей, хто в хер-релігії, вони агресивні. Вони тим більше зараз, коли багато людей відходять, наприклад, від християнства, то ці, що забиті люди повні в тотальному наутізі, вони готові вбивати заради Яхве. Тобто вони агресори. Там добра і щастя взагалі немає. От їхні хрещення, підселені програми провокують агресію. Так, там навіть прописано, що і вбивати не можна, але треба вбивати. Вони ж хитруни. От. Але оскільки вбивати не можна в основних базових поняттях, то той, хто хрещений, вбиває, навіть якщо він на війні ЗСУ, він все одно буде страждати. Це є обман. Людина, яка не в релігіях, вона просто вбиває тих, хто її напав, і за це їй ще Творець дасть силу за те, що вона відстоює свої права. Так, і давайте все-таки подивимося, тобто, що релігійні люди, молитви релігійних людей дають воїнам України, давайте, на яких вони моляться ж, вони моляться. І що ці релігійні молитви Яхве дають, неважливо, які там напрямки релігії, що вони дають ЗСУ солдатам. Давайте зробимо так. Покажіть мені, що дають ЗСУ солдатам. Так.
Так, ми бачимо розуміння. Тобто основна руна, що їх почують, якби буде діалог. Давайте зробимо так, щоб не відсовувати. Зараз фокус наведеться. Ось. Дає розуміння того, що вони роблять. Тобто вони роблять це свідомо, дають зміни в релігії, в роди і в релігії. Тобто ми запитали, що вони дають ЗСУ. ЗСУ це як егрегор тут в такому плані, тобто як оборона, як армія, захисники, тобто є ОДАЛ, вони дають зміни. Зміни йдуть, смерть трансформаційна, хвороби гармонізуються, і дійсно це відбувається. Тобто тут йде енергія потужна, соул, це як від енергії Яхве. Магічним, тобто це сама молитва Ансус читається і дає весь цей процес. Тобто йде гармонізація, захист і смерті, молитва дає. От, ми доходимо до чого? До Турісаза. Це йде кармічна, каже про плату кармічну після молитви. Тобто з чим закінчується? Іде плата, от, пробій, пробій по чому? По Інгус тут іде, і Беркана це дві руни здоров'я. От, іде пробій в матеріальному плані по здоров'ю. Про що це говорить? Це що я їй не раз казав і раніше, і в телеграм-каналі своєму часто говорю, там, де я більше даю інформації, ніж на Ютубі. Оце пробій. Дивіться, наприклад, будуть зміни, тобто молитва, це є десь свідоме звернення, воно дає зміни захисникам, які захищають від смерті і хвороб. Від смерті, яка несе вогонь, тобто війна фактично, гармонізує це смерть і хвороби. Тобто молитви працюють, як ви бачите. Ось вони успішно у нього завершуються. Ось, скажімо так. Ось правильно буде розкласти. Ось так. Зміни дають такі до успішної гармонізації, але при цьому. Ось ритуал за цю енергію, тут соул дає як енергію за цей ритуал, завжди є плата. Коли ви просите Бога, наприклад, це не творець, це проміжна ланка, яка просто сильніша за людей. Тобто ми з вами можемо богами стати в наступному тіленні, якщо будемо справедливо і гарно жити. Тобто цю енергію дають не просто так. Енергію на молитву, за неї потрібно заплатити. Заплатити турісазом. Турісазом по здоров'ю. От, матеріалізується здоров'ю. Турісаз – це пробій тут в плані фізичного, тобто по здоров'ю будуть захисникам, наприклад, він виживе, але буде психічно хворим, отримує, наприклад, травму, або виживе, без ніг буде чи з оком вибитим. Тобто це працює так, мають бути страждання. Тобто в Яхве, почитайте уважно Біблію, Писання, це некроманський культ, який живиться стражданнями, завжди повинен бути наутіз. Якісь обмеження, тобто відрубали руку чи вибили око, буде людина жити, але буде страждати. От. Якщо просто молиться, наприклад, можуть бити в чоловіка, і дружина буде страждати, але попросила, наприклад, перед цим Яхве, щоб там був ресурс щось для дитини. Тобто дитина буде розвиватися, а чоловіка, наприклад, б'ють. Тобто завжди є за оце соул, за енергію, яку дають на захист, потрібно завжди. Соул, які дають молитву, тобто магію, за неї йде завжди плата. І це будь-якого Бога. Абсолютно Бога. Будь-якого. Тому я вам показав, чому жахливо молитися якимось там релігійним так званим святим, які не є святими, тому що вони світло не несуть. Це все душі, прив'язаних до некроритуалами, до цього світу, які навіть переродитися не можуть. От. Та й так. Тому молитви дійсно працюють, але за них завжди буде пробій по здоров'ю. От. По здоров'ю. І люди будуть биті, вертатися. Тобто це є тут як поранення йде. Матимуть хвороби. Та й таке. От чому страшна релігія і звертатись до релігії. Як альтернатива, ви можете звертатися до правоців роду. От, не якихось богів, тобто це так, також людей створювали боги, коли гралися, експерименти робили, але кожен праотець роду, як творець, любить своє дитя. А ще краще звертайтеся до природи, до стихій, тому що стихії
йдуть природні енергії, вони дані нам творцем по праву. Ми складаємося з стихій. Тобто ми фактично звертаємося до того, що складаємося самі. І це буде безпечно. Позбавляйтеся наутізму. Як це зробити, щоб не страждати і щоб позбутися цього хитрого хазарського бога підвохів? У мене релігія в кінці буде, вона прикріплена. Чому релігія – це зло? Там все я розповідаю. Як позбутися, розірвати цей контракт, не платити стражданнями, а бути вільним і жити в задоволенні, щоб позбутися страждань. І подивіться також моє відео про хрещення і вінчання. Ви тоді зрозумієте багато чого. Чому діти хворіють, чому чоловіки розлучаються, гинуть часто у вінчених, чому зраджують і чому безпліддя. Безпліддя дуже багато в тих, чому кажуть, що відьма дітей не буде мати. Відьма дітей не буде мати та, яка є жрицею культа Яхве, яка працює на релігійних ритуалах. От, посвятила себе Яхве. Тому що там страждання даються саме, найбільше страждання для жінки – це не бути безплідною. І там це дають. Свій наутіс, обмеження, криза і тиск психологічний. Ось так. Тому геть з релігії тікайте. Працюйте з творцем. А ми з вами. Я і ви є творець, частинка творця. І ми складаємося стихій. І не лізьте в посередники. Ні до яких там перунів, сварогів, дажбогів, яких там Афін Палад, Зевсів, Яхве, Одінів і інших. Вчіться бути самі Богом. І за допомогою, наприклад, там карт Таро чи рун перепрограмовувати те, що вам потрібно, інструментами. Але не заключати контракт. Слава Україні! Разом до перемоги! Смерть Кацапа!